наш захід він проходить 2 дні. Чому 2 дні? Тому що протягом 1 дня у нас не було фізично можливості розмістити тут всіх бажаючих. На сьогоднішній день ми саме тут, на Кам'янській Січі, проводимо другі всеукраїнські змагання сухопутних військ по багатобір'ю. Да? Люди на автомобілях їхали сюди для того, щоб відчути на собі цей дух козацтва, дух патріотизму. І сьогодні, по суті, для нас була як репетиція завтрашнього дня, тому що завтра буде урочистості, завтра в нас з'їжджаються всі райони, будуть презентувати свій туристичний потенціал. І саме головне, що завтра буде молебен за єднання церкви прямо на могилах кошових атаманів. Власне, Кам'янська Січ, як і вся Херсонщина, розвивається. Дехто жартує, що Кам'янська Січ тепер починається з нової дороги, але я думаю, що наповнення Кам'янської Січі минулорічне і цьогорічне суттєво відрізняється і патріотичними іграми, і залученням збройних сил, і поширенням тих масових заходів, які ви можете спостерігати тут. І дійсно враження від Херсонщини і враження взагалі від туристичної привабливості краю починається з Кам'янської Січі і прогресу самої Кам'янської Січі як такого заходу, культового заходу українства на Херсонщині. О, зараз трошки краще видно, сонце світить отсюда. О, тобто тут стандартний, зверху це хрест такий, як мальтійський його називають, або козацький, з такими розширеними променями. Півмісяць, і тут така восьмикутна зірка. Сьогодні у нас він такий військово-патріотичний захід, завтра він буде більш туристичний. Тому що ви бачите, що Кам'янська Січ – це не тільки культура, історія, козацтво. Це дуже гарне, цікаве місце. Це місце для відпочинку всієї сім'єю. Це місце, де можна доторкнутися до нашої історії, водночас побачити нашу гарну природу. Вважається. За голову заводять, вважається. За голову заводять. Вважається. Так, на балдашник наверх. 2.